вночі. Курортний сезон стартував, та вінничани відпочивати не поспішають. Одні не визначились коли, ну а другі – за що та де. Але при цьому люди демонструють небояку одностайність, до Криму цьогоріч таки не поїдуть. Альтернативу узбережжю півострова разом із вінничанами шукала й наша репортерка Оксана Святенко. По-літньому яскраве сонце нагадує – сезон відпусток не за горами. Вінничани зізнаються, уже задумуються, куди ж податись на відпочинок. З місцем визначитись непросто. Та от куди точно не поїдуть, знають усі. Крим не розглядає однозначно. Це вже було чересчур. В Крим, ну, якось зараз така ситуація, що не хочеться туди їхати. В Крим, мабуть, не поїдемо. Чому? Не знаю. Ну, якщо, я думаю, якщо ще одному, то, але якщо сімейний відпочинок з дітьми, то навряд чи. Така ситуація прогнозована, каже заступник начальника відділу у справах молоді і туризму міської ради Віктор Мазурик. Уже на травневі свята було видно, українці до Криму не поспішають. За офіційними даними, півострів втратив до 3 мільйонів туристів з материка. Звичайно, що є де відпочити і в Україні, і за кордоном. Це, звичайно, ті самі Карпати, це, звичайно, те саме море, але вже Миколаївська, Одеська область, Херсонська область, це, звичайно, те саме Азовське море. Ну і, відповідно, що пропонується для відпочинку стандартні країни, такі як Турція, такі як Болгарія, Чорногорія, які достатньо знаходяться в тому ціновому полі, яка доступна для вінничан і для українців взагалі. Відпочивальники цьогоріч не надто активні, підмічає і менеджер туристичного агентства Олексій Гошта. Ті ж, хто звертається, здебільшого розглядають закордонні тури. За путівкою до Криму, на відміну від минулих сезонів, не звернувся жоден вінничанин. Як альтернатива Болгарія вийшла, місто Криму. Тобто по ціні намного, можливо, навіть буде доступніше. Єдиний нюанс – віза, дополнительна доплата, але стоїмость візи – 35 євро, але відкриття достатньо просте, тобто ніяких особо документів не проситься. Продовжують заманювати українських туристів і турецькі оператори. І візи не потрібно, і на тури пропонують знижки. А незабаром на турецькі курорти вінничанам ще й добратись стане простіше. Вже з наступного місяця запрацює прямий рейс «Вінниця-Анталія». 2,5 години і на морі. 100% 7 червня о 12:30 з Вінниці вилітає перший чартерний рейс на Анталію. Залежно від кількості бажаючих, від кількості потенційних пасажирів, він може збільшувати частоту не раз на тиждень, а, наприклад, там два, щоб могли полетіти там не тільки на 7 днів, 7-14, а щоб було 10 днів, там 9-11, як буде виходити. За двоїх з перельотом, с проживанием, с трансфером, на питание, все включено, $789. То есть это даже ниже, чем с Киева предлагаются цены. Комфортний переліт в аеропорту гарантують. Його здійснюватиме сучасний літак «Аеробус 320». Конкретно пасажировместимость данного самолета 180 мест. По надежности самолет один из лучших в мире. В принципе, ну, если технические подробности рассказать, то это один из немногих самолетов, который при отказе одного двигателя позволяет садиться в автомате по третьей категории, это практически в тумане. Всупереч зростанню долара, депресивним настроям та нестабільній ситуації в країні, спеціалісти з мандрівок сподіваються, туристичний сезон в Україні таки відбудеться. Мовляв, президента обрали, можна і розслабитися. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».